Слідчому Національного антикорупційного бюро оголосили підозру у справі про розкрадання в «Укроборонпромі». Про це розповів генпрокурор Юрій Луценко. Працівнику НАБУ Завгородньому інкримінують статтю за приховування злочину. Мовляв, про розкрадання в «Укроборонпромі» слідчим було відомо ще 3 роки тому. Матеріали передали для початку розслідування, проте кримінального провадження ніхто так і не відкрив. У справі допитували також очільника НАБУ Артема Ситника. Ще 2 підозри оголосили колишньому гендиректору Харківського бронетанкового заводу та чинному першому заступнику. За даними ГПУ, оборудки на Харківському бронетанковому коштували держбюджету майже 10 мільйонів гривень. Водночас у НАБУ звинувачення на свою адресу відкидають. Розслідував цю справу 16-го року, який мав усі докази розкрадань, який замовив експертизу. Як говориться в тексті підозри, ймовірно, за вказівкою свого невстановленого на даний момент слідством керівництва, вирішив згорнути цю справу, відкликавши її з експертизи, хоча мав усі підстави її завершити і вийти на той результат, на який сьогодні вийшло ДБР і САП без НАБУ. Тому він отримав підозру. Далі будемо працювати з тим, щоб вияснити, це була його самостійна ініціатива, чи він виконував вказівку свого керівництва.